Демонтаж підпірної стінки, що у дворі Палацу культури «Березіль», обурив окремих жителів мікрорайону «Дружба». Люди бояться, що насипний ґрунт, який там ще з 50-х років минулого століття, може обвалитися разом із будинками, що розташовані неподалік. Також жителі стверджують, що роботи по будівництву культурно-мистецького центру з підземним паркінгом та багатоквартирним житловим будинком на території Березолю ведуться незаконно. Забудовники півтора місяця сиділи спокійно, а зараз на даний момент вони відновили, так сказати, суд їм зняв арешт земельної ділянки, але вибірково, там є три пункти, але витягли тільки, щоб арешт земельної ділянки. На будівництво вони зараз не мають на даний момент ліцензії. Ліцензія в них прострочена ще 5 грудня. Вже неодноразово зверталися і до поліції, і заяви писали прокуратуру, але нічого не допомагає, бо далі почали будівництво. Як вони будуть будувати, то ми так само будемо збиратися. Будемо сюди зверталися, будемо заяви писати, будемо старатися не допускати до того її будови. Під час того, як будівельники зносили опорні плити, обурені жителі викликали патрульних. Правоохоронці намагалися поспілкуватись із робітниками, але ті не пустили їх на територію. Документів, які б надавали право на проведення будівництва, ніхто не продемонстрував. Ви документи маєте? Звичайно. А ви маєте? А мені на що? Вам не потрібні документи? А? Рішення суду в них є. Рішення про що? Яке неможливо. От тих комуняків. Незадоволені жителі мікрорайону запевнили, що не зупинятимуться і надалі боротимуться за те, щоб роботи, які розпочали на території Палацу культури, припинили. Ми спробували зв'язатися з забудовником за номерами, які вказані на інформаційній дошці. Але там або не брали слухавку, або ж відмовлялись від коментарів. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Вісті, ТТБ.